Добрий вечір. Ще раз продовжуємо програму. В нашій студії вже Єгор Соболєв, громадський активіст, голова бюро «Свідомо». Добрий вечір. Ігор Луценко, активіст громадської ініціативи «Збережи Старий Київ». І Юрій Левченко, керівник аналітичної служби ВО «Свобода». І кандидат в депутати, який якраз балотувався по тому округу, де зараз планується одне з будівництв, це біля Софійської площі. В принципі, могли б відстоювати, але не знаю, чи зараз в цьому статусі будете це продовжувати чи ні. Ми відстоюємо із мандатами, і без мандатів. Добре, стосовно цих незаконних забудов, з'явилася інформація стосовно того, що біля Софійської площі буде це будівництво будинку з приміщеннями і так далі. Потім гостинний двір також кілька днів тому була новина про те, що там суд відмовився скасовувати це рішення. Не знаю, наскільки це можна вважати програною війною, чи ще щось буде з цього приводу робитися. Ще є дуже багато інших речей, в тому числі, я знаю, там по вашій ситуації, біля вашого будинку, про це також можемо конкретніше поговорити. Але враховуючи, що ви вже домоглися того, аби активісти, зокрема, і депутати, і ті, хто бажає, могли прийти на засідання Київради і подивитися, що відбувається. Наскільки вам це допомогло і наскільки зараз ви можете впливати на ці рішення? Ми не домоглися цього. Станом на зараз ми домоглися тільки одного правила, що будь-який киянин за паспортом може потрапити в будинок Київради. Але сесія – це для них священне місце, де вони крадуть землю сотнями ділянок за засідання. І тому, хоча така домовленість досягнута на словах, вже місяць вона не підписується як правило. Більше того, під час останнього засідання неформально давалася вказівка охороні бюро перепусток не пускати людей навіть за паспортами. Просто людина тікала з приміщення і не було кому виписати перепустки. Чесно кажучи, ми всі приходимо до висновку, що з цими людьми неможливо домовитися. Їх можливо тільки всіх вивести з приміщення, заборонити пожиттєво займатися державною службою і завести нових нормальних службовців і депутатів. А не вийде таке, що якщо приходять інші люди, то вони якось теж інфікуються цією хворобою і потім теж стають такими ж? Тому треба повна очистка. Окей, добре. Ігоре, чи стежите ви за тим, які закони, точніше, перепрошую, це вже після Верховної Ради, які рішення приймають Київрада? Наскільки там іде дерибан, не дерибан цієї землі, що відбувається? Якось можете на це впливати? Звісно, збережи Старий Київ. Єдине, що в мене було таке дуже цікавий досвід вчора, коли я сидів. І коли виділялася земля, то я просто не встигав прочитати все, що там написано в порядку денному. Тобто настільки було швидке голосування по цим земельним питанням, що, мабуть, це просто якийсь рекорд для наших місцевих рад. Дуже швидко. Раз, за, раз, за. Ну, взагалі ми, звісно, слідкуємо. Єдине, що не виконується закон про доступ до публічної інформації, не публікується те, що вони хочуть. Наприклад, хочуть там роздерибанити. Наприклад, був ряд питань щодо того, що готувати землю до продажу. Без назв, без координації ділянок і так далі. І потім навіть самі депутати з більшості, котрі голосують за, а скажіть, а що це там таке? Їм самим цікаво, за що вони голосують, стало раптом. Уявіть собі, наскільки там цей темний, закритий від публіки процес, ну, якби дерибану, власне, наших ресурсів. Стосовно гостинного двору, скажіть, наскільки ця ситуація ще може там ще щось зробити, чи це вже так? Глядачам нагадаю, що це взагалі пам'ятка архітектури, була внесена до відповідного реєстру, але тим не менше там її будуть реконструювати і вже є передбачення, що з цього буде потім. Торговельний центр. Ну, якщо ми врешті доб'ємося, наприклад, скасування заборони на мирні забрання... Давайте, до речі, покажемо, згадаємо те відео, коли ви її відстоювали, але все одно не здалося. Да. І що? Якщо ми доб'ємося заборони на... скасування заборони, тобто протиправної заборони на мирні забрання, яка зараз там діє, це, в принципі, може стати підставою для того, щоб зупинити все будівництво. Чому? Тому що там колізія. Тобто ми маємо право там проводити свою акцію, а там вони роблять свою реконструкцію, яка, до речі, стосується лише будинку, а не подвір'я і так далі. Тобто той проєкт, який у них існує, він ну, не може передбачати, наприклад, перекриття. Бо оця форма каре, форма букви О, це є предмет охорони цієї пам'ятки. І арки там також є предмет охорони. Вони збираються чіпати одне і друге. Да? Це не можна робити в будь-якому разі, тобто буква закону забороняє це робити. Якщо ми доможемося того, що ми там зможемо знаходитися, ну, відповідно, ми як мінімум будемо блокувати дії будівельників. Ясно. Стосовно Софії Київської, скажіть, це буде знову та сама ситуація, навіть коли прийдуть громадські активісти і будуть відстоювати, знову робити такі якісь акції, все одно це може закінчитися тим,
Якщо не знесуть цю владу, місто ми не вбережемо. Тобто навіть немає сенсу йти і там стояти, врятувати. Щось робити. Є сенс приходити під Київраду і виводити звідти всіх людей. Дивіться, треба сьогодні бути абсолютно максимально відвертим і говорити людям правду. Правда полягає в тому, що якщо ми подивимося на дії сьогоднішнього так званого президента, який підписує оці так звані закони, які були прийняті на цьому виїзному засіданні, коли так званий спікер парламенту виносить їх на друге читання Верховну Раду, по суті, є повністю ігнорування будь-яких правових і законних норм в державі. І, по суті, у нас є окупаційна влада, яка діє, як окупаційна влада, повністю плює на інтереси корінних мешканців цієї країни. Знаєте, наприклад, там вже... І відповідно, просто, прошу, я завершу, відповідно, нам не треба вже мати якісь ілюзії, що через якісь суди, через якісь правові механізми, чи щось таке, що вдасться якось перемогти. Такими механізмами можна буде тільки, скажімо, відтермінувати, можливо, трошки їх уповільнити їхню цю таку навалу, їхній бульдозер. Це можливо. Це треба робити, тому що треба все ж таки це все уповільнювати для того, щоб все ж таки щось залишилось в той момент, коли прийде нормальна влада в цій країні. Тобто ми маємо боротися достатньо, ми маємо використовувати будь-які методи і правові, але одночасно ми маємо використовувати методи, скажімо, прямого народовладдя. Ми маємо, от якщо ми говоримо про, наприклад, цю забудову біля Софії Київської, яка планується, треба просто туди приходити, сідати в цей сквер, сідати, лягати перед бульдозерами, лягати перед будівельною технікою і, скажімо так, не дозволяти їм будувати. І намагатися таким чином призупинити ці всі події до того, поки ми зможемо цю владу все ж таки змістити. А це єдиний варіант. І, до речі, от якщо ми будемо нормально проти цього боротися, якщо ми справді будемо самовіддані і люди це побачать, то це теж буде один з елементів розкачки суспільства, розкачки киян, громади Києва. Давайте до речі, нагадаємо глядачам, де це планується. Покажемо цю карту, що от це ділянка на перетині вулиць Стрілецької і провулку Георгіївського. Цільове призначення для будівництва житлового будинку з вбудованими приміщеннями та підземним паркінгом. Прямо під Софією. Ось, і це договір оренди ділянки. Суд зобов'язав Київраду укласти цей, що це навіть не продати, це просто договір оренди. Але з іншого боку, можуть сказати про те, що дивіться, це ж дорога земля, там буде дуже багато грошей можуть отримати від того в бюджет столичний. Копійки отримують. Там тільки 4% від оціночної вартості. Вони будуть в рік давати орендної плати. Це взагалі копійки для тої землі. По суті, вони де-факто отримають власність на тої землі, тому що це так, це оренда, але це довгострокова оренда, і в економічному сенсі воно прирівнюється до власності. А платити вони за це будуть тільки 4% нормативної оцінки цієї землі. І це реально, це абсолютно майже нічого не варто в контексті, де це відбувається. Ну, але знаєте, з іншої сторони, коли ми говоримо про Софію Київську, коли ми говоримо про чи не найдавнішу пам'ятку взагалі України, століття, взагалі, така, люди їздять, і люди, французи їздять подивитися на оці фрески, їм розказують про те, як їхня королева там була до цього почетна і так далі. Зі всього світу з'їжджаються. І тут ми прямо під стінами Софії Київської відео нагадати. Плануємо будувати цю висотку. Ну це ж абсолютний маразм, це не можна допустити. Тобто будь-які такі матеріальні якісь вигоди, навіть якщо б вони були не 4%, навіть якщо б вони там давали мільйони і мільйони доларів в бюджет Києва, це не можна допускати такі речі. Ну, ми запрошували, до речі, архітекторів і теперішніх, і колишніх, аби вони нам могли взагалі пояснити, чому так відбувається. І це ж може якось вплинути на цю пам'ятку, тобто абсолютно. Те, що вбиватиметься ці сваї, що там буде якийсь порушуватися там ґрунт, земля, це може просто вплинути, що вона може дати там тріщини. Абсолютно так. Я підкреслю, що це, зокрема, відбувається завдяки тому чудовому в лапках містобудівному законі, який був прийнятий за каденції цього президента з подачі несумлінних забудовників. Власне, тепер, де-факто, отримавши землю, на ній можна починати робити все, що завгодно. Тобто, навіть не маючи дозволу на будівництво, можна просто поставити паркан і рити котлован. От таке свавілля. Тобто, якщо Софія через дорогу, але влада каже, що це ж суд присудив. Ми ж не маємо до цього ніякого відношення. Зараз така мода пішла ховатися за суди. Тобто, і питання. Подавайте в суд, а суд вирішує. Там, може, немає суду, немає депутатів, немає влади. А тепер немає президента вже також. Ми їх називаємо пацюками. Є зграя пацюків, вони насправді не бульдозери. От вони справжні пацюки. Вони, користуючись тими, що люди не включають світло, не викидають їх назавжди з свого будинку, вони його постійно гризуть. І як ти їх зупиняєш в одному місці, вони відгризають більше в іншому. Але що робити? Тотальна дератизація. Треба вичистити всіх пацюків, поставити отрути, щоб нові пацюки туди не заходили. І, звісно, підтримувати будинок в чистоті. Щоб не було дірок, щоб кожен доглядав за своєю кімнатою, за своїм двором, за своїм районом. Це так глобально. Наскільки це можна взагалі вирішити, наскільки це можна реалізувати? Просто по Києву можна, буквально хвилинку. От якщо ми говоримо про Київ, київські вибори. Та? От тебе насправді, от ми з хлопцями тільки що говорили, є одне просте питання. Наскільки кожен з нас готовий після 2 червня зайти туди,
взяти штурмом цю Київраду і там залишитись, поки не будуть позначені нові вибори. Тобто мається на увазі, ну, чувати там, відбиватися від Беркуту і так далі. Наскільки кожен з нас на це готовий? Думаємо, це питання кожен з нас запитати. От я, наприклад, готовий, думаю, хлопці теж готові. І якщо з нами набереться критична маса киян, і навіть якщо це буде навіть, я думаю, тисячі, дві тисячі вже буде достатньо, щоб ми туди зайшли, влаштували там чергування, і влада буде змушена відреагувати на це, буде змушена позначити ці вибори. От якщо люди будуть до цього готові, тоді це можна змінити. Тобто, об'єктивно, будь-які суди, будь-які якісь протести, нібито такі мирні, покричати, щось там поскандувати і так далі, вони реально все, що не можуть, може відтермінувати. Але зміни вони не можуть, на жаль, сьогодні зробити, ніяких змін. Тому треба діяти вже, скажімо так, прямим народовладдям. А чи є взагалі от зараз така достатня кількість таких активних активістів, перепрошую за тавтологію? Живе більше 4 мільйонів людей, з яких сотні тисяч є дуже хорошими громадянами. Є три проблеми. Перше, люди не знають, а в чому план дій. Нинішня опозиція, на жаль, не є силою, яка здатна цей план дій запропонувати. Друге, люди не знають, а що буде після того, як ці пацюки будуть деретизовані. Та? Як вберегтися від нових пацюків? Те, що ви самі питаєте. І третя проблема, справді, потрібна дуже серйозна робота в під'їздах, на вулицях, кварталах, щоб зібралася достатня кількість людей. Насправді, потрібно не тисяча, дві, треба 20, а краще 200 тисяч. Тоді і міліція одразу переходить на бік народу. Міліція, повірте, особливо міліція громадської безпеки, вона в грубу бачила. Але це такі плани, наскільки вони близькі до реальності? Тому що люди дуже багато в Фейсбуці це пишуть. Ні. Але так, щоб вони могли вийти і сказати. Ти не можеш, ти розумний київлянин чи киянка, ти не можеш вийти на вулицю просто так. Ти не можеш вийти за людей, яким ти не довіряєш. А де знайти тих, які будуть готові в цьому дворі або на цій вулиці це робити? Це головне запитання. Я 2 тижні тому проводив соціальний експеримент, називається акція «Як пройти бібліотеку». Ми просто хапали людей на вулиці і казали, зайдіть, будь ласка, запишіться у бібліотеку в гостинному дворі, і цим ви дасте підтримку цим мужам бібліотекарям, котрі поряд з відбійними молотками і цими екскаваторами там продовжують зберігати цю бібліотеку і підтримати її функціонування. В результаті, значить, записалося, якщо не помиляюся, 112 чоловік. Це за декілька годин просто перехожих. От перехожих йде по своїх справах, а все одно він тратить півгодини на те, щоб записатися, бо там черга вже. Тобто оцього зла, мабуть, спортивної злості в киян, по-моєму, вже достатньо. Їм треба чітко сказати, от зроби оце, і тоді вони зроблять. Я думаю, що питання просто, щоб хтось почав, власне кажучи. І тому я кажу, що тисяча дві, мені здається, на початку буде достатньо тисяча дві. Це буде початок, і коли люди побачать, що хтось щось робить, а не просто говорить, от загалом, тоді, власне кажучи... Але ж влада теж не дрімає, вона за цим все контролює, моніторить, бачили ситуацію під Межигір'ям. Окей, але, Єгора, але дивися, міліція, Беркут під Межигір'ям були, людей в'язали. Межигір'ям працювали проти режиму Януковича. В нас дуже професійний Беркут. Якщо Беркут би хотів заблокувати активістів, він би їх не пустив на кілометр. Добре, Беркут дуже заарештували Гацька і Панова. Правильно, тому що їх прийшло 30, і вони не могли нічого зробити. Коли їх буде 30 тисяч, я тобі гарантую, що Беркут не буде ворушитися пальцем. А коли їх буде 300 тисяч, він пов'яже прапори народу і перший почне арештовувати, починаючи з попола. Чудовий приклад вже є, який можна завжди використовувати. Це події під Українським домом в липні минулого року, коли насправді я там був весь час, ночував, і там було не більше 1500 активістів. Але ці 1500 активістів змогли зупинити реально до 800 беркутівців, тому що там було 13 автобусів, ще потім довозили, тобто це була величезна навала беркутів. Вони потім навіть не мали куди відступати, ці беркутівці, чому вони газ пустили, це загінний, бо їх почали вже давити, і вони вже перелякалися просто. Тобто це показник, що можна з ними боротися, і це, в принципі, можливо, і спокійно. Просто треба, щоб лідери були на передовій, що люди бачили, що от є їхні лідери, вони йдуть разом з ними, а не десь позаду командують, і тоді люди підуть. Ми просто з Ігорем знаємо багатьох міліціонерів, бо ми постійно зустрічаємося на акціях. Вони нормальні люди в більшості своїй, які живуть ненормальним життям, так само, як і ми, і втомилися від цього. Беркут не є опорою режиму. В нас взагалі немає режиму. У нас є купка мародерів і дезорганізованість, пасивність людей. Режим є в Росії, режим є в Білорусі, там справді є поліція, знаєш, там є армія. Але люди дивляться про те, що от там пішли, а ну я подивлюся, що там відбуватиметься для того, щоб розуміти собі наступний раз, піти чи ні. Раз арештували, інших викликають на допити через сніжки і так далі. Слухай, на когось це? Страшного. Це раз. А по-друге, дивись, Василь і Ігор, Макс ти вже провели... тренований активіст. Ти нічим не ризикуєш. Василь і Макс провели в нормальних, абсолютно умовах, маючи можливість
можливість читати книги і думати про подальшу боротьбу. Для когось арешт на 7 днів – це не дуже приємно. Тому що це 30 людей. Як тільки вийде, повір мені, навіть 30 тисяч, всі питання будуть вирішені. А 300 тисяч – вони не тільки Київ, вони країну змінять. Завтра, в неділю. Ми не можемо занадто довго переаналізовувати майбутнє і думати, а як воно буде, якщо воно буде так, а якщо воно буде так. Бо якщо ми будемо тільки цим займатися, не будемо займатися реальними діями, реальними справами, тоді, власне кажучи, ніколи нічого не почнеться. Тому треба почати цей процес і потім вже по ходу справи подивитися. І тоді ми можемо вже реагувати тактично на певні дії. А якщо ми тільки плануємо, тільки говоримо, давайте подумаємо, а як, якщо режим зробить так, а якщо там буде 200 бекотів, а якщо там буде 500 бекотів, якщо вони будуть позаду будівлі чи спереду будівлі. Якщо ми будемо думати тільки про такі речі, а не діяти, тоді нічого, власне кажучи, не зміниться. Бекотівці будуть з нами. Коли це станеться, ти будеш сама сміятися, наскільки вони були слабкі. Нас всіх здивує, наскільки вони були слабкі. Так багато таких інфантильних людей, чи ті, які готові там в Фейсбуці про це писати, лайкати, а виходити якось там не дуже хочеться. Фейсбук – це просто прекрасний інструмент організації. Пасивність полягає в тому, що зараз нема лідерів. В будь-якій справі потрібні лідери. Навіть просто, щоб у дворі зробити суботник, потрібен один, хто це ініціює. В нас зараз проблема тільки з цим. Так, Єгоре, скажіть, ви лідер на своєму майданчику, в своєму дворі, там, де у вас теж... Суботник я організовував. Там, де вас теж начебто мають робити будівник. Вже зараз готові виставити мінімум 20 людей. Якщо кожен двір виставить Києва по 20 людей, Янукович до неділі не доживе президентом. У вас там планують будувати також висотку на дитячому майданчику, так? Я дуже не раджу. Це прекрасне місце для оборони. Вузька вулиця Гоголівської, тільки один заїзд. Ми їм зробимо Сталінград, хто б туди не приїхав. Я дуже не раджу починати будівництво в нашому дворі. Що будете робити? У нас є багато досвіду, у нас є чудові друзі, є безліч способів зупиняти будівництво. Повірте, насправді запитайте досвід Ігоря в Олександрівській лікарні чи на Софії Київській, на Гончара. Забудовники понесли мільйонні збитки, долаючи супротив десятків людей. Кожен, хто заїде на Гоголівську, програє мільйони гривень. Це ми гарантуємо. І нічого не побудує. Побачимо. Ще один такий момент, на сам кінець хотіла. Попався в руки журнал «Кореспондент» 2010 року, буквально через 2 тижні після того, як Янукович став президентом. І там, Єгоре, от є твоя колонка. Зараз так цікаво це все почитати, подивитися, які були очікування тоді, що прогнозували, і от порівняти з тим, що зараз. Ну, по-перше, що названо «Неожиданий союзник» російською мовою, це про Януковича, може стати тим чоловіком, який зробить з населення України настоящий граждан. И нужно, чтобы победил тот, кто хуже. Кто быстрее доведет общество до социального взрыва, до прихода настоящей элиты. Насколько это близко, насколько это реально? Еще один такой момент. Мы с друзьями наполовину в шутку обсуждали на Майдане в 2004 году, что нужно ставить памятник Кучме и Медведчуку. Если бы не они, мы бы не собрались вместе. И за 2 недели, проведенные в президентском кресле, Янукович заработал на фундамент такого памятника. Как воду дивився. Але насколько это действительно может от привести до того вибуху, і що сформується справжня еліта. Тому що, ну, от, до речі, ти і в цій статті пишеш про те, що Арсеній Яценюк – це находки, і що кадрове агентство Леоніда Кучми. Для мене Луценко – еліта, для мене Левченко – еліта. Багато людей. Влада Осьмак – еліта, яка бореться на Гостиному дворі за допомогою культури. Але ми побачили, що за них люди не проголосували. За Монтян, за таких, як Луценко, люди не проголосували. Левченко виграв вибори в величезному районі, де йому протистояла просто найкраще породження влади. Ну, але він не депутат Верховної Ради. Ну, знаєте, я даю. Не навчилися. Знаєте, мені по 20 людей в тиждень телефонують і просять якусь там допомогу і так далі. І принаймні люди вважають, що я переміг і знаю, що я переміг. Тобто, власне кажучи... А не вразливо, що вас не відстояли? Я не вважаю, що мене не стояли, тому що я там був, я сам там ночував 10 днів, так, і я розумію, що в тих умовах, що там були і що відбувалося, то це найкраще, що ми могли, в принципі, отримати, крім випадку, якщо б піднялося, от то, що ми кажемо, піднялася б громада великої кількості. Тоді б, звісно, ми могли б більше зробити. Але в ситуації, коли громада великої кількості не піднялася, ми більшого не могли зробити. Той факт, що бандит-розкрадач району не є зараз в Верховній Раді, це є величезний позитив. І той факт, ну, до речі, що... Так, да? Що? Хоча б так. Та я думаю, що це є величезна перемога. Люди,
люди побачили, і головне, що люди побачили, що може молода освічена людина за ідею, а не за гроші, перемогти колишнього керівника району багаторічного, який розкладав. Але і дивіться, люди це побачили. Це Юрій, він відомий в об'єднанні «Свобода», так, проголосували за тих, хто є в відомих, так би мовити, в великій політиці. А от за таких, ну, перепрошую, рядових, да, чи не зовсім таких відомих, чи великих партій, за таких не проголосували. Хоча ці люди, можливо, роблять більше, коли вони ходять на ці акції, коли вони перевіряють, моніторять, які приймаються рішення і закони. Я думаю, хлопці скажуть, що я ходжу на ці акції також. Добре, ну дивіться, просто стосовно тих, стосовно лідерів. Нам треба об'єднуватися, а нам треба формувати бачення країни, щоб показати людям, а що справді буде, якщо от ми станемо владою. І тоді люди з задоволенням проголосують. Київ не задоволений нинішньою опозицією. Абсолютно. Київ не задоволений нинішньою опозицією? Ну, це для тебе нова, да? Ні, мені цікаво пояснити. Хотілося б бачити хоча б половину цих людей, котрих обрали. Тобто реально оці Ну, мається на увазі взагалі опозицію, чи саме тих, кого обрали по Києву? Ну, от я же кажу, що саме тих, котрих, цих 12, крім от Юрія, людей, яких обрали, хотілося б бачити саме київських справ. Вони десь там літають і так далі. Тобто десь ну, маєте на увазі, що немає такої підтримки, коли організовують всі ці акції, коли треба десь приходити і підтримувати, а люди я туди. Я тут схиляюся, що насправді опозиційні сили були б сильніші, оскільки нам, громадським діячам, насправді подобається за великим рахунком вся опозиція. Ми не хочемо там встривати в якісь окремі відносини. Спільна громадсько-політична позиція, надзвичайно, посилила би протидію. І можливо могла б зупинити там, коли захотіла. Тут, до речі, щодо плану дії, в принципі, є така зараз ідея, кружляє в повітрі, дуже цікава. Що робити потім, коли ми зайдемо в Київраду в червні? Ну, припускаємо, що ми все ж таки заходимо. Будемо оптимісти, думаю, можемо все зробити. Але припускаємо, що влада все ж таки відмовляється призначити вибори після того, як ми заходимо. Тоді треба знов таки говорити, а хто готовий із громадських лідерів і із тих обраних в Києві депутатів оголосити себе владою в Києві. Тому що, в принципі, народне право, скажімо таке, звичаєве українське право, в цьому у них буде, тому що їх обрали. Ми не будемо думати про ці закони цього окупаційного режиму, а будемо думати про народне право. Народне право у них є. Але, очевидно, кожен з них буде ризикувати в тому, що їх можуть завтра звинувачити в поваленні державного ладу і можуть посадити. Тому треба думати, хто з них буде готовий це зробити, і, мабуть, треба проводити таку, скажімо так, агітаційну кампанію серед цих людей, щоб пояснити їм, що хлопці, вже прийшов час, треба це робити, бо якщо ми це сьогодні не зробимо, то, можливо, не буде взагалі інших варіантів і іншої можливості це зробити. Так що давайте починати. Добре, дякую, спасибі. Якщо є щось сказати, то буквально коротко по одному реченню. Не бійтеся, от що ясно, найголовніше, сказати. Дякуємо, спасибі. Дякуємо за вашу активну громадянську позицію, за ваш приклад. Глядачами прощаюся до понеділка і завжди можете нас побачити на нашому сайті tvi.ua. До побачення. Дякую.